Прогноз погоди на суботу, 16 грудня. Схід сонця 7 година 30 хвилин. Захід 16 година 5 хвилин. Місяць у стрільці, 28 місячна доба. Впродовж 16 та 17 грудня 2009 року на півдні та сході області спостерігало стихійне явище – сильна хуртовина. Найнижчий показник температури – мінус 19,5 – в Миколаїві був зафіксований у 1997 році, а найвищий – плюс 12,6 – у 2006 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру 16 грудня 2017 року, в Миколаїві та області протягом дня буде хмарно, без істотних опадів. Вітер південний від 15 до 20 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 755 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 83%. В Миколаїві нічна температура плюс 8 градусів, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 6, плюс 8 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 11, плюс 12 градусів.